Інтригу. Роман Цимбалюк, блогер та журналіст. Романе, вітаю, слава Україні. Героям слава, привіт, Тетяна. Мені здається, знаєш, хороша звичка, хороша традиція стала нам з тобою зустрічатися по неділях і обговорювати, а що ж там на болотах сталося за цей тиждень, тому що теж треба, напевно, помічати певні зміни, і як вони там живуть, знаю, ти скажеш, не треба чекати, що вони вийдуть і скинуть свого царя, але тим не менше, коли їм не дуже зручно жити, нам теж на це якось трошечки приємніше дивитися. Романе, я пропоную розпочати, не повіриш, чого з протестів. Все ж таки, там якісь протести відбуваються. Наприклад, в російській Анапі місцеві жителі вийшли і перекрили дорогу через відсутність електрики. Мушу зазначити, що в Анапі немає електрики і в Краснодарі немає електрики. Там вони перекривають вулиці, скаржаться на те, що в них немає електроенергії. Відповідно, в багатоповерхівках немає води. Нібито до них навіть вийшли представники Россетей. Вони пообіцяли, що нібито генератори вже їдуть, але наразі протестувальники не розходяться. Там чергує поліція. Ну, наразі все. Мене в цьому всьому цікавить, як ти вважаєш, чи вони пов'язують те, що відбувається, з війною, яку вони розв'язали проти України? Ну, по-перше, до них вийшли не тільки Россеті, а ще до них вийшли Росгвардія, і декого там навіть затримали. І мені здається, так у них все влаштовано, що такого прямого причинно-наслідкового зв'язку наразі немає. Але, як то кажуть, ми їм підкажемо, що географія блекаутів, вона буде розширюватися з продовженням війни. І це неможливо буде припинити, ну, мабуть, тільки після завершення бойових дій. І це чудово, тому що чим більше вони відходять від своїх телевізорів, тим менше на них впливає ця аура Соловйова, Скабєєва і других негідників, які їм розповідають, що Путін молодець. А виходить, що Путіну наплювати на плебеїв, бо в Москві світло є, і це, власне, головне його досягнення. А те, що там відбувається в інших регіонах, Ростов, Ростовська область або якийсь Краснодар, там же Маргарита Симонян вже не живе, тому можна вирубати по повній. А власне про Краснодар кажуть, там нібито відключили 100 підстанцій в Краснодарі, нібито щось сталося на Ростовській АЕС. Що відомо тобі про це? Ну, я бачив в соціальних мережах, що там навіть викид був радіації. Ну, ця інформація не підтверджена, тому не будемо на цьому спекулювати. Я б на інше звернув увагу, що це у них відбувається в державі, яку вони називають Росія, а краще її називати державою з гівна і палок, відбувається при тому, що ні НАТО, ні Україна, ці регіони, ну, насправді то не бомбило. Нам би дуже хотілося сказати, що ми їм попсували життя. Воно у них просто розпадається саме собою, тому що вони там на Чубайса, який керував цим обладнанням, кришуть цю тюремну булку. Але ж всі ці процеси, вони були доведені до цієї ситуації під пильним керівництвом генія сучасності Володимира Путіна, який так любить грати в геополітику. Ну, а якщо комусь не вистачає світла, ну, це їх проблеми. Ну, а власне, а чим можуть завершитися ці протести? Просто люди звикнуть опалювати себе дровами? Ну, в багатоповерхівках сильно ти не поопалюєш. Ну, можливо, це Росія, вони можуть. Ну, в Ростові, в Краснодарі, це насправді одні з таких самих розвинутих російських міст. То, мабуть, якщо чесно, не дуже. Хоча ми можемо поділитися їм певними порадами. І, можливо, це таке прокляття Володимира Путіна, тому що він так часто повторював цю фразу «один народ». От вони нам побили, воно не поламалось, вони не знищили російськими ракетними ударами наші електропотужності, а у них воно поламалось саме. Я просто до того, що, ну, зрозуміло, ми б хотіли, щоб вони зайнялися собою, і на якомусь етапі воно так і відбудеться, але, мабуть, все ж таки не сьогодні.
ну, може, завтра або в наступному місяці. Я просто хочу сказати, що тренд такий дуже цікавий у них зараз. Тому що, давай згадаємо, зимою у них замерзало Підмосков'я. Це один з самих регіонів. Потім якісь дамби українські миші проточили. А потім, от зараз літом, у них відключається електроенергія. Там є насправді причина, що вони ж частину електроенергії перекидують на окуповані території. Ось, але глобально ми бачимо загальний тренд, що Путін ніфіга не крепкий хазяйственник, а він створює державу із гівна і палок, як я сказав. І виходить, що ця російська влада, просто Пригожин колись щось дав задню в самий відповідальний момент, але по факту вона лежить на землі, ця влада. І наша задача росіянам підказати, що народ, ну, є сенс зайнятися власним життям, а не псувати наше життя. Тут вони певних успіхів досягли, і це теж факт. Угу. Ну, не можу не сказати, на жаль, Пригожину не привикати давати в задню. Дивися, а як ти вважаєш, як швидко от з цих людей, які вийшли мітингувати за те, щоб в них було вдома світло і вода, з них зроблять політичних в'язнів, і як швидко там почнуть закручувати сильніші гайки? Тому що я знайшла новину про те, що жителі Волгоградського села, які поскаржили на хробаків у водопроводі, звинуватили у зв'язках, вгадай, з ким? Із Навальним, вже з мертвим Навальним. Жителі села Горноводяне Дубівського району Волгоградської області знайшли хробаків-паразитів у воді, яку вони набирають з водопровідної колонки. Фотографії опублікували в соцмережах. Ну і, звичайно, влада сказала, що це все підстава, і ви просто всі навальністи. От і все. От як ти вважаєш, як швидко від такого перейдуть до скручування рук і посадок до СІЗО? Все залежить від того, як будуть розвиватися події. Ну, взагалі, ми маємо їм знову ж таки дати пораду. Класика, вона передбачає пошук українського сліду, тим більше про генно-модифікованих різноманітних тварин, які у нас тут ми розводимо і потім запускаємо в Росію. Відповідно, підґрунтя вже є. Тому ми зразу можемо сказати, кажіть, що це український слід, і хробаки вони потім мали почати рух в бік українського кордону, щоб Кирило Будуанов нагородив їх якимось медалями. Я не знаю, от це питання, коли вони займуться собою, ми ставимо один одному тривалий час. І що стане тригером, цим чорним лебедем, мені здається, насправді ніхто зараз сказати не може. І от я згадую, коли почалося повномасштабне вторгнення, ходила така інформація, що Міноборони Росії замовили 50 тисяч чорних пакетів для своїх героїв. Героїв в лапках, звичайно. І зараз ми значно перевищили цей показник, і росіяни теж визнають колосальні втрати, але якось от цього не відбувається. Там вже, от якщо ми говоримо, що може їх всередині, це міжнаціональні питання, бо русських Путін відправляє на війну, а замість русських він завозить, при всій повазі для представників інших народів, але тим не менше вони не русські. І ну, це, в принципі, логічно, що в Росії, ну, в теорії мають жити росіяни. Іде оце от заміщення і цей от градус напруги в російському суспільстві постійно збільшується. Вони навіть самі розумні і сміливі, яке дивне слово, сміливі, так. Вони навіть задаються питанням, за що вони воюють? І відповідь, вона теж очевидна, вони воюють за гроші, а далі Путін, ну, він змінює Росію в один конець, чи кінець, і тут задньої вже не буде. Угу. Ну, а от, власне, про те, коли вони займуться собою, тут справді, мені здається, я навіть не знаю, який, наскільки...
великий чорний лебідь має прилетіти, чи зграє цих чорних лебедів, щоб там щось перевернулося. Тому що Washington Post написала статтю, яка називається «В цьому місці говорить, що Росія має виграти в перемогти Україну та Захід будь-якою ціною». Там репортаж з міста Кіров, який знаходиться в 1600 кілометрів від лінії фронту в Україні. І в цьому містечку все кожен день зростає ось цей цвинтар військових їхніх, які повертаються. Але тим не менше, під час розмови журналісти доходять висновку, і один із колишніх командирів штурмового підрозділу, який воював в Україні і хоче знову повернутися і був поранений, каже, Сполучені Штати та НАТО не залишили нам вибору. Тобто наразі ми бачимо, що все рівно, незважаючи на все, що відбувається довкола них, незважаючи на те, що у них відбувається в магазинах з курсом долара, з тим, що зараз підвищують податки, у них все рівно телевізор, от пропаганда, вона все перемагає. Ну, ця людина, про яку ви сказали, що вона робить? Вона цитує російське телебачення. От це так називається. І в нашому випадку, в ситуації, коли ми знаходимося з ними в війні, не на життя, точніше, не на смерть, а на життя, чи навпаки, ну, мені здається, все одно Володимир Путін переконає і Трампа, і всіх, кого він ще не до кінця переконав, щоб нам просто більше допомагали. Все одно це лежить, оцей чорний лебідь лежить через нанесення втрат російській окупаційній армії. І, можливо, саме, це зараз таке слово непопулярне, а наші контрнаступальні дії і звільнення українських територій, вони зможуть, відповідно, прочистити їм певну міру мозок. А це ж все, про те, що ми зараз говоримо, лежить в сфері військово-політичних і військово-технічних рішень. Бо ми так всі трохи втомилися від цих розмов про літаки, про дальнобойні ракети. Тобто, я це до чого? Що от є така думка, що з росіянами можна домовитися, от і Трамп шукає якусь підставу для цього, принаймні так він сказав, в релізі зазначено за підсумками перемовин з президентом України, Джонсон пропонує такі непогані для нас варіанти. Бо давно у нас ніхто не згадував про лінію до 24 лютого 22 року. Хтось скаже, що це мало, але ми виходимо з реалій. Тут справа в тому, що всі реальні політики, вони все одно першим реченням ставлять. Це підсилення України. І це можливо саме завдяки зміні номенклатури зброї, яка постачається Україні. Ром, одразу хотіла тебе, до речі, запитати от про ось ці мирні нібито ініціативи, та які принаймні зараз обговорюються. І Трамп говорив Зеленським і сказав, що не вірте фейк-ньюс, я не збираюся підтримувати Росію, коли стану президентом. Потім Трамп поїхав з Джонсоном, зустрівся, і вони обговорили його мирний план. І президент України каже про те, що гаряча фаза війни може завершитися дипломатичним шляхом до кінця цього року. Як на це все в Росії реагують? Тому що наразі ми не чуємо. Можливо, ти як експерт в тебе просто є сили дивитися ось цей російський телевізор. Що вони про це говорять? Чи вигідно їм це зараз? У них дуже цікаво. По-перше, вони всіляко підкреслюють, що це пропаганда підкреслює, що Путіну рішать. І підкреслюють, що це, власне, війна Путіна. І всі ці розмови про мирні плани, вони трошечки дивні. От я теж свідомий того, що не станеться у разі зміни адміністрації в Білому домі, що отак от все вийде Трамп і скаже, забирайте Україну, даби швидше наступив мир. Так воно не станеться, але тут виникає купа питань. По факту, кандидат в президенти Сполучених Штатів, вони тільки говорять такі загальні класні речі, нужно тільки прекратити стріляти. Десь ми колись це чули, а в даному випадку треба це зробити за 24 години. Але фактичного плану
з боку команди Дональда Трампа, її немає. Ніхто про це не говорить. Тільки загальні фрази, а в нашому випадку потрібна конкретика. І в даному випадку оця стаття Бориса Джонсона, вона ж певною мірою компромісна. Да? От всі так хочуть компроміса. І він каже, давайте так, ми там повертаємося до лінії 24 лютого. Це зразу треба сказати, історія неприйнятна для російських нацистів, бо вони і Запоріжжя, і Херсон вписали в свою конституцію, власне, як і Донецьк, і Луганськ. І ну, це принаймні хоч якась конкретика з того, що може бути в майбутньому. Ну, єдине, що мені не сподобалось в статті Бориса Джонсона, це там оця от теза про якісь особливі права для русскоязычных. Mm-hmm. Так вот, Тетяна. Не Тетяна, а Тетяна. Вот я, Романа, я попрошу, я Тетяна. Ну, ти зрозумієш, що я маю на увазі. Mm-hmm. Русскоязычный. Мені не потрібні тут додаткові права. Мені, я хочу, щоб у нас у всіх громадян України були однакові права і, увага, обов'язки. Ну, власне, певною мірою так воно і працює, бо у нас воює вся держава, і люди з переважно, де розмовляють російською мовою, таке це факт, і нема чого тут стидатися, і Україна мовні, а взагалі російські снаряди не вибирають. Тобто, до чого це є все? Що по факту якась мінімальна конкретика, вона є якраз в цьому тексті Бориса Джонсона, який він опублікував, от, якраз це сьогодні, власне, і вийшло. Решту варіантів я на сьогоднішній день не бачу. І що ми там можемо згадати? Значить, з штабу Трампа сказали, що задача посадити Україну і Росію за стіл перемовин. Ну, це, я вважаю, для нас не проблема. Насправді то питання інше, про що ми будемо говорити з ними. І історія, якщо Україна відмовляється від перемовин, нам закривають кран з постачанням набоїв. А якщо росіяни на щось не погоджуються, то, відповідно, постачання зброї збільшується в рази. Ну, так це виглядає. Але, знову ж таки, предмету перемовин, ну, щось не видно. Бо хто б тому що не казав, це війна за територію. Ну, росіяни, принаймні, це чітко фіксують за територію без людей, без будинків, без міст, селищ і так далі. Тому дуже багато питань і щодо майбутнього. І ситуація на полі бою в кінцевому випадку вона буде визначальною. Але нашим західним друзям хочеться сказати, ви самі чудово знаєте, наскільки ви можете вплинути на це. Англійці, французи, всі ці розмови не бити по території Росії. Не знаю, мені здається, будь-який натівський генерал з відповідною освітою, досвідом, він дивиться на ці заяви цих дебільних, вибач, політиків і думають, ні, ну, чекайте, вам що, на день народження кожному подарувати устав НАТО, що якщо ви хочете результату, то треба знищувати носії загроз для тієї сторони, тобто для нас, кого ви підтримуєте. І ці аеродроми, які зараз під захистом Джозефа Байдена, ну, це якесь, ну, це просто з військової точки зору алогічно. Угу. Ну, це справді так виглядає не дуже нелогічно і дуже дивно, та? Але, знову ж таки, Росія все рівно поки що ось цією нерішучістю наших партнерів, вона користається. Якщо раніше вона бліфувала стосовно ядерної зброї, хоча ми, ну, мені здається, або ми, українці, такі вже, та нам вже нічого не страшно, або ми розуміємо, що це блєв. Але західні партнери наразі цього не розуміють чи не хочуть бачити. Як ти вважаєш, чи повернеться Росія зараз до ось погроз ядерною зброєю і за яких умов? А вони ніколи не зупинялися в цьому відношенні? От останнє. Значить, за підсумком саміта НАТО було ухвалено рішення, що американці свої тамагавки розмістять в Німеччині. Зразу ми почули, що в Кенігсбергі, так, Кенігсбергі, так. Я не помилився, можуть бути розміщені на російські ракети з ядерною зброєю. Тобто, в будь-якому разі, з огляду на те, що другої армії світу не існує,
І вони завжди будуть тягнутися до цього аргумента. І насправді, хто б там що не говорив, він працює. І наразі, наскільки я бачу, от, якщо так от взагалі-то підсумувати політику наших партнерів, в тому числі американців, вони виварюють росіян в нашій крові, і я тут не хочу, щоб це звучало так, наче вони там, як дехто закидує, що вони зацікавлені. Ні, вони дивляться на цю ситуацію ширше. І от я не знаю, я хочу з тобою порадитися і роблю таке політологічне припущення, що по факту те, що от ми шматочки інформації з приводу мирного плану Трампа почули, і те, що робить діюча адміністрація Білого Дому, воно насправді, то якщо ми говоримо про ситуацію на землі, воно дуже, дуже східне, дуже поріднено. Тому що нам дають зброю, щоб ми стримали російський наступ, і якщо говорити стратегічними категоріями, нам це вдається, але ж ніхто не ставить питання, що а давайте, ну, що там є там в нашій чудовій державі, ну, умовно, 348 стволів калібра 155-го калібра. А давайте ще нолік домалюємо, да і все. І дивись, дивись, воно все зміниться. Ну, я там, можливо, не найкраща аналогія, але суть зрозуміла. І цього ж немає. Кількість систем HIMARS і інших високоточних систем, вона може і змінюється в нашу користь, але це не відбувається, ну, як то кажуть, таким чином, щоб, ну, щоб просто їх взяти і спалити. Ну і на ракетах написати приблизно так: «Возвращайтесь в Краснодар». Ну, це я просто демонструю те, що російськомовним в Україні не потрібні якісь особливі права. Що потрібно російськомовним в Україні? Щоб їх бомби російські не вбивали. Оце головне право будь-якого громадянина України. А ці от іківоки в бік Москви, ну, те, що Джонсон робить, ну, насправді, з дипломатичної точки зору, мабуть, це логічно, що вони кажуть, що от ми... Але на практиці ніяких російськомовних, якимось тут потрібні якісь суперправа, їх просто тут не існує. Ну, а, да, бо багатьох Путін просто вбив. Ну, от, власне, мені ось цей пункт про російськомовних, він мене розчарував тим, що мені здається, що наші партнери досі не зрозуміли, що це от ця байка, та, яку Росія використовує, яка жодного разу в Україні не підтвердилася, і ми, на жаль, я кажу через те, що вбили людину, та, можливо, там все ж таки, якщо ми говоримо про російський слід, про смерть пані Фаріон, там хотіла би Росія розбурхати ось цю тему української мови, але все рівно це не вийшло. І от мене розчаровує те, що наші партнери не так бачать і розуміють всю суть Росії, як це розуміємо і бачимо ми. Але я, чесно, вірю і сподіваюся, що все ж таки це зміниться. Хотілося б, щоб це змінилося не запізно для нас. Тому що, знову ж таки, повертаючись до зброї, яку нам обіцяють, нам багато пообіцяли, але не так швидко вона прибуває на фронт. І літаки F-16, які виявляються найповільнішими літаками, тому що вже другий рік летять з Європи до України. Романе, я дякую тобі дуже. Дуже сподіваюся, що, знаєш, якоїсь неділі ми з тобою будемо все ж таки тут обговорювати, якою ручкою Путін підписував капітуляцію. Дуже в це вірю. Роман Цимбалюк, блогер та журналіст, був разом із нами на зв'язку. Я ж дякую всім вам за те, що ви провели зі мною ці 2 години ефіру. Дякую за коментарі, за вподобайки. Дякуємо усім тим, хто слухав нас на хвилях Радіо ФМ. Не забувайте донатити, тому що не буває маленьких чи неважливих донатів. І пам'ятайте, що Україна назавжди, хлопчики та дівчатка. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.